Дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 Кам'янського подала свій проєкт на конкурс «Бюджет участі». Назвала його «Займайся спортом, будь краще». У разі перемоги у спортшколі має з'явитися експозиція із медалями, грамотами та кубками вихованців. Деталі у сюжеті. Тематичні банери, інформаційні дошки про кожний вид спорту, медіаекран та стенди з досягненнями – так планують облаштувати четверту дю США Кам'янського, якщо вона переможе в конкурсі «Бюджет участі». Усе, аби спонукати дітей до здорового способу життя та занять спортом. Эта экспозиция будет расположена в вестибюле нашей спортивной школы и как бы представляет собой тематическую экспозицию о спорте, о здоровом образе жизни и о всем, что интересует, я думаю, нашу современную молодежь. Торік на реалізацію проєктів бюджету участі виділили майже 4 мільйони гривень з бюджету Кам'янського. Тоді фінансували ідеї, що коштували не більше 200 тисяч гривень. Цього року максимальна вартість проєкту – 300 тисяч. Ми вже не перший раз подаем этот проект в бюджет участия, в конкурс проектов. Мы очень хотим и стремимся к тому, чтобы в нашей спортивной школе существовала вот такая экспозиция. Она будет нести очень положительный заряд для детей, для молодежи, жителей нашего города. И считаю, что достижения, те, которые есть в нашей спортивной школе, они не должны храниться где-то в тренерских комнатах. Ознайомився з проектом спортивної експозиції і начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк. США-4 подала проект «Бюджет участи». Это очень интересный проект, проект, который должен быть одобрен, я считаю, потому что уже давно в США-4 хотелось бы, чтобы было фойе очень красочное, красивое, с наградами, завоеванными спортсменами. Исторические должны быть справки, когда школа была создана, кто здесь занимался, выдающиеся личности, как спортсмены, так и тренера. Взяти участь у муніципальному бюджеті участі можуть всі охочі. Заявки приймають до 4 квітня. Голосування за проєкт розпочнеться 1 травня і триватиме до 16 травня. Анна Гієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».